Це один з початкових розробіток в нашій сфері. Так як ми починали зі шкільних виробів, то це був один з варіантів ходових, які ми якраз брали на масовий продаж. Нині харків'янка Софія Герасименко продовжує родинний бізнес з пошиття жіночого одягу в Хмельницькому. Приміщення, каже, допомогли знайти та облаштувати батьки. Але вся робота від створення моделей до реалізації стане її справою. В рідному, ще мирному Харкові, згадує, шити почала її бабуся. Я часто споглядала за тим, як бабушка робить викрійки, як вона щось кроїть, щось шиє. Вона показувала мені, як працює машинка. І вона якби заклала оцей от початок уваги і любові до шиття. Їхня родина, каже, займалась створенням та реалізацією одягу оверсайз. Шлях до успіху, каже, був складним. Ми починали взагалі зі шкільних юбок на 1 вересня, потім вже пішло трошки далі. Ми робили костюми, потім плаття, потім додали до них ще пальто. За 5 років, каже дівчина, родині вдалося зробити собі ім'я в харківській індустрії одягу. Мали плани на розвиток. Однак це все перекреслило 24 лютого 2022 року. В Харкові ми залишили взагалі все. В оселі моїх родичів прилетіли ракети і, на жаль, будинок моєї бабусі був один з них. Вдома моєї бабусі якраз було приміщення, де вони працювали, де вони створювали оці всі нові роботи. І, на жаль, через те, що туди влучила ракета, це місце стало непридатним для роботи. Родина, каже Софія, перебувала в Харкові під обстрілами перших 50 днів повномасштабного вторгнення. За цей час її бабуся, що перед тим захворіла, померла. Цей великий обсяг стресу і оці от непридатні умови вони зробили ще гірше. Тоді родина прийняла рішення виїхати з прифронтового Харкова. Хмельницький, згадує, обрали через наявність тут одного з найбільших речових ринків в Україні. В місті знайшли приміщення для облаштування ательє, де Софія тепер розвиває власну справу та паралельно навчається дистанційно на модельєра-конструктора. Я відчуваю підтримку від моєї мами. Моя мама, в першу чергу, це перша людина, яка взяла ініціативу, яка запропонувала взагалі відкрити це місце. Я була досить невпевнена взагалі в своїх можливостях, але вона повірила в мене. Від бабусі, показує, залишились інструменти для шиття та нитки. Просто всі оці нитки, повністю всі, це її нитки. Всі, кожна ниточка, то це моєї бабусі. Коробки, якісь креслення, все, що зберіглося, все, що ми встигли вивезти, це те, що чим вона працювала, те, що вона створювала. І я, коли починаю в це занурюватися, про це думати, просто така енергія шалена починає рухатися в мені. Я розумію, що вона допомагає мені, що вона поруч. Я відчуваю досить велику відповідальність за цю справу і маю якби продовжити цю родинну справу. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.